Доброго дня! Сьогодні буде невеличке відео моїх знахідок секунду, традиційно. Не було настрою шукати скарб. Взяла щось таке поверхневе, що сподобалось. І перше, з чого ми почнемо, це ось така незрозуміла фігурка. Не розумію для чого, бо дірочок ніде нема. Ну, тобто, є ось такі сліди від невдалої покраски. Є ось така штучка внизу, як в копілках, як в сільничках. Але для чого ця штучка, не зрозуміло. Поряд з нею лежав свічник, чиясь ручна робота. І я не втрималась, його взяла. Гіпс. Наступний – це ось такий свічник, досить важкий. Ось тут є дірочка, знову ж таки, не розумію, для чого вони це роблять. І сюди вставляється невеличка свічечка. У мене чомусь асоціюється з вишнею в шоколаді, не знаю. Я так дивлюсь на нього, не могла втриматись. Наступний – це в нас крем з ароматом лаванди. Буду мазати ним руки. Далі знову впадається мені лот косметики, гель для душу, лосьйон і ось така новесенька очолочка. Наступне – це чоловічі підтяжки, такі гарні, широченькі. Залюбки їх буду носити самостійно. Шляпка Зара. Новенька, але трошки вона чомусь деформована. Десь, мабуть, в мішках лежала. Ось така акцентна сумка. Я пам'ятаю, що вона мені заважила 45 гривень. А цінності вона ніякої немає, просто як акцентний аксесуар. Шукала по сайтах. Вартує на Амазоні 15 доларів. А на Аліекспресі можна її придбати за 200 з невеликим гривень. Також я бачила таку на Ромві за 4 долари. Ну, ось така сумочка. На жаль, поламані замки. Але це дуже просто виправляється. Наступна річ – це ось такий топ. Він дуже приємний на дотик. Фірма Shein. Дуже ніжний. І остання річ на сьогодні – це ось такий гарний фартух. Я просто не могла втриматись. Дуже класні ці пінгвіни. І ось такі були покупки на сьогодні. Всім гарного дня. До побачення!